Параграф 41: Водне середовище та його мешканці. Особливості чинників водного середовища для багатьох організмів на землі середовищем життя є вода. У водному середовищі коливання температури не такі різкі, як у повітрі. Порівняно з наземно-повітряним середовищем, у водному середовищі кисень і світло розподілені нерівномірно. Особливістю водного середовища є також те, що в ньому розчинені різні речовини. Одні з них їх називають солями, надають воді солоного смаку. Якщо вміст цих речовин незначний, таку воду називають прісною. Це вода річок, озер, ставків, джерел. У воді морів і океанів уміст соли значно вищий, тому ці водойми називають солоними. Як умови водного середовища впливають на його мешканців? Світ мешканців водного середовища дуже різноманітний. Хоча кисню у водному середовищі не так багато, як у наземно повітряному, тварини пристосувалися забезпечувати себе цим життєво необхідним газом. Так риби вбирають, розчинений у воді кисень за допомогою зябер. Дельфіни і кити живуть у водному середовищі, але киснем забезпечують себе за його межами. Для цього вони час від часу піднімаються на поверхню води, щоб вдихнути повітря. У водному середовищі менше світла, ніж у наземно повітряному, тому водяні рослини зростають здебільшого в неглибоких, достатньо освітлених місцях. З глибиною кількість світла зменшується, тож рослин стає менше. Тварини мешканці водних глибин перебувають у суцільній темряві, їхні очі або дуже великі, щоб. Вловлювати світло або взагалі відсутні. У деяких глибоководних організмів є світні органи. У холодних морях температура води низька, але і там не припиняється життя. Тут мешкають тварини доволі великих розмірів морські слони, моржі, тюлені та інші. Як вони пристосувалися до існування за цих умов, не маючи густого хутра чи пір'я, які прятували їх від холоду. Виявляється, ці тварини під шкірою мають товстий прошарок жиру, товщина якого може сягати пів метра. Це і є їхнім надійним захистом. Рослини водного середовища важливі постачальники кисню для всіх його мешканців. У водоймах не побачиш дерев з міцним стовбуром, натомість багато водоростей з гнучким тілом. Ростуть у водоймах і квіткові рослини, наприклад, лататя біле і глечики жовті. Коренями вони прикріплені до дна водойми, а їхні листки і квітки плавають на її поверхні. Листки деяких водяних рослин нагадують стрічки. Так збільшується їхня поверхня, щоб вбирати з води кисень і поживні речовини. Завдяки вмісту різноманітних речовин у воді, прісній солоні водойми, населені різними організмами. Так найбільший хижак українських річок щука не має пристосувань до життя в Солоному морі, а небезпечна акула не зможе існувати у прісних водоймах. Як рухаються водяні тварини? Водне середовище більш щільне порівняно з наземно повітряним. Людині складніше бігти і стрибати у воді, ніж на суходолі. Купаючись у річці ставку або морі, тобі, напевно, доводилося помічати, що слід докласти більше зусиль, щоб добігти до м'яча чи високо підстрибнути. Вода чинить опір рухам дужче, ніж повітря. Проте водяні тварини мають різноманітні пристосування до руху у водному середовищі. Маленькі рачки, дафнії та циклопи ніби зависають у товщі води чи на її поверхні, підхоплюються течіями і переносяться в інші місця. Медуза утримується у воді завдяки формі тіла, що нагадує дзвін. Стискаючи його, медуза виштовхує струмінь води, а сама рухається протилежний бік. Подібний спосіб переміщення властивий і кальмару та восьминогу. Розглянемо, як інші мешканці водного середовища, пристосовані до активного руху або плавання. Почнемо з риб. Зверни увагу на форму тіла риб, голова дещо загострена, від неї тіло поступово потовщується, досягає найбільшої товщини посередині і звужується до хвоста. Завдяки цьому, тіло риби з меншим напруженням врізається в товщу води. Вода наче обтікає рибу, тому така форма тіла дістала назву обтічною. Людина використала таку форму в суднобудуванні для створення підводних човнів. Зберігати рівновагу тіла і швидко рухатися рибі допомагають плавці на спинному і черевному боках тіла, а хвостовий плавець виконує роль керма. Пристосуванням жаб і водоплавних птахів до руху у водному середовищі є плавальні перетинки між пальцями ніг. Органами руху мешканців холодних морів і океанів тюленя і моржа є ласти. Завдяки ним ці тварини вправно плавають. А от, виповзаючи на крижини, вони стоять доволі неповоротким. Про деяких мешканців водойм України. Жук-плавонець велика комаха українських прісних водойм. Пласке, гладке і заокруглене тіло жука розтинає воду, наче підводний човен. Задня пара ніг плавонця схожа на весла. Завдяки ним жук плаває з такою швидкістю, що може позмагатися з рибою. Жук плавонець дихає киснем повітря. Час від часу він виставляє з води задній кінець тіла. Через наявні в ньому спеціальні отвори повітря потрапляє в організм жука. З водним середовищем пов'язано життя крижня, великої дикої качки. Завдяки перетинкам між пальцями ніг цей водоплавний птах управно плаває. А от на березі крижень рухається повільно, птах довго перебуває на воді, іноді спритно пірнає, але не намокає. Цьому сприяють водовідштовхувальні речовини, якими вкрите пір'я, а також маленькі бульбашки повітря між пір'їнками. У водоймах і на їхніх узбережжях мешкає бобер. Плавельні перетинки на ногах допомагають бобру рухатися у воді, а хвіст у формі весла змінювати напрямок руху. Тобто хвіст бобра виконує роль керма. У разі небезпеки бобер голосно плескає хвостом по воді і пірнає, що є сигналом тривоги для інших бобрів. Бобри управні інженери і будівельники. У крутих берегах вони риють нори з кількома входами, які розташовані під водою. Там, де немає можливості вирити нору, наприклад, у болотистій місцевості бобри споруджують хатки. Для цього численні гілочки скріплюються мулом і землею. Хатка бобра нагадує кубку хмизу, та насправді це надійна фортеця від ворогів і укриття для зимівлі. Бобри, які мешкають на неглибоких річках, будують греблі, Бобер здатний підгризати рослини під водою, але ж зною загроза захлинутись, щоб цього не сталося. Губи опиняються позаду передніх зубів, щільно притискаються, і вода не проникає до рота. Підсумки у водному середовищі світло і кисень розподілені нерівномірно, коливання температури не різкі. Водне середовище населене різними організмами. Рослини і тварини мають різні пристосування до існування у водному середовищі.